На фото 29-річний сапер – хмельничанин Юрій Кучер. 2,5 тижні він був у реанімації. Нині, за словами його дружини Наталії, він у стабільно важкому стані чекає на операції. На руці, на пальці, тому що в нього 4-й палець, там вогнепальний перелом, його потрібно також зробити. І в нього є перелом надколінника лівої ноги, також буде операція на надколіннику. Саме найголовніше – це зараз протезування кришталика ока, адже якщо цього не зробити, він просто не буде бачити на ліве око. На праве око він бачить нормально, також зблизька. Якщо зблизька, то він людину може розпізнати. Юрію Кучеру вже зробили низку операцій, зокрема на руці і нозі, де були перебиті артерії. Зі слів Наталії, поранення сапер отримав місяць тому при розмінуванні Херсонщини при повторній перевірці ділянки. Металошукач дав сигнал, що щось є. Там була така дерев'яна, обгоріла дошка. Він її просто підняв, і ця міна вона впала і покотилась. І в нього на роздуми були секунди, що робити. Він просто впав на цю міну, ліг, щоб прикрити своїх побратимів. До війська Юрій Кучер, розповіла Наталія, пішов у 2015 році. До роботи він ставився відповідально, завжди щось нове вчив. Досвід в нього був. Наталія, яка знає Юрія 9 років, 4 з яких у шлюбі, здогадувалася, каже, що чоловік задля інших готовий ризикнути собою. Та що так станеться, не чекала. Юрій добрий, спокійний, завжди допоможе, вимогливий як до себе, так і до інших, особливо до своїх рідних. Завжди може підтримати. На лікування та відновлення Юрія постійно потрібні кошти, каже Наталія. Будемо всім вдячні за допомогу, за підтримку. Юра і так вже дякує всім, хто приєднався до підтримки. Дуже було багато репостів, допомоги, дзвінків, листів. Минулої суботи на крафтовому ярмарку в Хмельницькому, за словами його співорганізаторки Катерини Савчук, для сапера Юрія Кучера зібрали близько 26 тисяч гривень. Ще понад 1000 відправили на картку. Ярослава Антошевська, Суспільне новини, Хмельницький.